Мої вітання всім, хто разом з нами на телеканалі ЕКО-ТІВІ. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії з вами Вікторія Федоренко. Чим живе наша країна і що відбувається у світі? Про це сьогодні у нашому випуску. І, як завжди, на початку коротко про головні події дня. Страйк біля Кабінету міністрів України. Що вимагають студенти-могилянки від урядовців? Зона вільної торгівлі з Туреччиною. Про що домовилися Володимир Зеленський з Реджепом Тайїпом Ердоганом? Військові навчання. Як киян готуватимуть до територіальної оборони? Міністр тимчасовий, могилянка вічна. З таким гаслом до будівлі Кабінету міністрів вийшли студенти Національного університету Києво-Могилянська академія, вимагаючи відставки міністра освіти і науки Сергія Шкарлета через скандальну ситуацію з виборами президента вишу. Від самого ранку біля будівлі уряду зібралися близько 500 осіб, і люди перебували протягом усього дня. Серед основних вимог – відставка Шкарлета та підписання контракту з обраним президентом вишу Сергієм Квітом. Денис Шмигаль заявив, що уряд не втручається у внутрішні справи вишів. Мовляв, автономія університетів має бути непорушною, а внутрішні конфлікти мають вирішуватися без втручання третіх осіб. Прем'єр анонсував перевірку щодо конфлікту між Могилянкою та Міністерством освіти. Домовилися, що вимоги студентів та викладачів університету будуть подані у встановленому законодавством порядку. Відповідні органи вивчать факти і з огляду на результати перевірки будуть ухвалені рішення. Епідемічна ситуація в Україні погіршується. За добу 3 лютого в Україні зафіксували 43 778 випадків захворювання на ковід і 174 смерті від ускладнень, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Серед 43 тисяч хворих майже 900 медичних працівників та понад 4 тисячі дітей. Найбільше випадків захворювання підтвердили в Одеській, Львівській, Житомирській, Рівненській, Дніпропетровській областях та в столиці. Нагадаю, у Міністерстві охорони здоров'я прогнозували, що у лютому на хвилі штаму вірусу омікрон добовий приріст хворих може сягати 60 тисяч осіб. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що не здивований інформацією про ймовірну підготовку Росії відеофейку як приводу для нападу на Україну. Та що завчасне розкриття таких планів допомагає відвернути такі сценарії. Про це він сказав на брифінгу у відповідь на запитання журналістів. Дмитро Кулеба зазначив, що американська сторона передала Україні ці дані перед тим, як інформація потрапила у засоби масової інформації. Нацгвардієць Артемій Рябчук, який підозрюється в убивстві 5 колег на території заводу «Південмаш» у Дніпрі, відмовився від своїх попередніх свідчень. Як повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань, підозрюваний звернувся до слідчого з заявою про відмову від попередніх свідчень. Але це ніяк не впливає на хід досудового розслідування, адже слідство володіє достатнім масивом доказової бази. Досудове розслідування триває. Щодо начебто психологічного тиску на підозрюваного, це не відповідає дійсності. Також у бюро наголосили, що всі дії, які проводилися із підозрюваним, відбувалися за участі його захисника. А у своїй промові на суді Артемій Рябчук попросив пробачення у жертв свого злочину та визнав свою провину. Інформаційний випуск на ЕКО-ТІВІ триває, і далі більше новин. Зі своїм власним коментарем розповість голова Комітету економістів України Андрій Новак. Мої вітання, пане Андрію. Так, вітаю вас. У Кабінеті міністрів України пояснили, що дає бізнесу угода про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Подробиці розповів глава уряду Денис Шмигаль після підписання відповідного договору. За його словами, така угода встановлює нульове мито для 95% товарів, вироблених в Україні. На іншу частину товарів мито тепер становить символічний розмір – приблизно 5%. Проте навіть цей момент сторони мають намір додатково обговорити. Нагадаю, що у четвер, 3 лютого, президент України Володимир Зеленський провів важливу політичну зустріч із головою Туреччини Реджеп Тайїпом Ердоганом. який приїхав із відповідним візитом до Києва. Від себе хочу додати, що в цю угоду внесено 10 337 найменувань українських товарів, які будуть мати тепер нульову митну ставку, а також біля 1500 найменувань, де ставка буде занижена або буде принцип квоти. В цілому є очікування, що ця угода вже найближчими роками зробить взаємний товарний оборот між Україною і Туреччиною біля 10 мільярдів доларів на рік. Зараз у нас взаємна торгівля з Туреччиною біля 7 мільярдів доларів. Отже, ця угода значно активізує нашу зовнішню торгівлю із Туреччиною. Інфляція у 19 країнах Єврозони у січні прискорилась до 5,1% проти січня 2021 року, що є найвищим значенням показника за всю історію. Причина – високі ціни на енергоносії та продукти. Після публікації даних про інфляцію Європейський Центробанк визнав, що зростання цін не є тимчасовим і будуть потрібні додаткові заходи, щоб знизити рівень інфляції до цільового показника розміром у 2%. Зазначу, сьогодні Європейський Центробанк проведе засідання, щоб обговорити заходи щодо стримування цін. Висока інфляція спонукає Європейський Центробанк до підвищення облікової ставки, хоча раніше регулятор заявляв, що підвищення ставки у 2021 році мало ймовірне. В установі вважають, що інфляція сповільниться до 2% на кінець року завдяки низьким темпам зростання заробітної плати. Деякі аналітики, у свою чергу, бачать такий сценарій малоймовірним через різке падіння рівня безробіття до 7%, що змушує роботодавців піднімати зарплати. Від себе хочу додати, що високі так звані темпи інфляції в Єврозоні 5% для нас виглядають як цільовий бажаний показник. Нагадаю, що в Україні минулого року лише офіційна інфляція складала біля 10%. Білорусь із 7 лютого запроваджує заборону на залізничний транзит нафтопродуктів, хімічних та мінеральних добрив, завантажених на станціях литовських залізниць. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глаз. У Білорусі кажуть, що таке рішення ухвалили у відповідь на запровадження Литвою заборону транзиту білоруських товарів через порти цієї країни. Територією Республіки Білорусь таких вантажів перевозиться приблизно 1,5 мільйони тонн на суму понад 1 мільярд доларів щорічно. Як відомо, у 2021 році частки литовського дизпалива та бензину на українському ринку становили відповідно 9 та 11%. Від себе хочу додати, що ця історія з білоруською забороною транзиту пального до України, безумовно, що це відповідь, політична реакція влади Білорусі на ті санкції міжнародні, які застосовуються до цієї країни, вже практично разом з санкціями проти Російської Федерації. Це є прямий наслідок дій Білорусі на підтанцьовці у країни-агресора Російської Федерації. Нам треба робити своє, захищатись і економічно розвиватись, чого я нам і бажаю. До зустрічі! І далі більше регіональних подій. На Прикарпатті у 90% зразків коронавірусу виявили штамп омікрон. Про це в Івано-Франківську на брифінгу щодо вакцинації та ковід-захворювання. Ми учора отримали офіційну відповідь від Центру громадського здоров'я МОЗ України про те, що зразки, які ми віддали 20 січня, і наступні для проведення молекулярно-генетичного дослідження вказали, що у 90% зразків, які ми направили, циркулює омікрон. Йдеться у повідомленні. Це дослідження пояснює ріст ковід-захворювання на Прикарпатті. У січні кількість хворих У порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла більше, ніж у 5 разів. Захворюваність серед дітей за цей же період зросла більше, ніж у 22 рази і сягнула близько 3 тисяч випадків з початку 2022 року. У Хмельницькому на багатоповерховому будинку створили патріотичний мурал, присвячений спецпризначенцям. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Стінопис на честь хмельницьких спецпризначенців спочатку планували розмістити у центрі міста, на старому багатоповерховому будинку, неподалік філармонії. Проте через низку причин реалізувати цю ідею так і не вдалося. Натомість мешканці будинку на вулиці Івана Франка самі виявили бажання, аби на їхньому будинку з'явився патріотичний стінопис. Йдеться повідомлення. На муралі зображений військовослужбовець з гвинтівкою та вовкулака, що є символом сил спеціальних операцій. Військовий має риси обличчя старшого солдата Уберта Мрачковського, який був снайпером 8-го окремого полку спеціального призначення ЗСУ. Він загинув 19 листопада 2021 року від поранень під час обстрілу в районі села Причепилівка на Луганщині. Зразкова ініціатива «Прилісненська громада» на Волині зайнялася вирощуванням ягід, залучила перших інвесторів та експортує продукцію за кордон. Про це повідомляють у громаді U-LEAD з Європою. Як розповіли чиновники громади, нині вирощуванням ягід займається майже 20% всього населення громади. А прибутки від оренди землі дають змогу місцевій владі забезпечувати функціонування дитячих садків та центру дозвілля. Це результат перших етапів реалізації стратегії розвитку громади. Нині у Прилісненській громаді фіксують приток нових мешканців. Бо більше до громади повертається молодь, яка раніше працювала за кордоном. На думку чиновників, тепер місцевим мешканцям не потрібно кудись їхати, адже заробити віднедавна можна і вдома. Адже з'являються нові робочі місця. Нагадаємо, що програма для України з розвитку, розширенням прав і можливостей на місцевому рівні U-LEAD з Європою спільно фінансується ЄС та його державами-членами – Німеччиною, Польщею, Швецією, Данією, Естонією та Словенією для підтримки України на її шляху до зміцнення місцевого самоврядування. У Закарпатській області СБУ викрила лікарку, яка у соціальних мережах агітувала за вакцинацію та при цьому, ймовірно, підробляла ковід-сертифікати. Про це йдеться у повідомленні прес-центру СБУ. Установлено, що зловмисниця працювала лікарем-інфекціоністом Центру громадського здоров'я. Підозрювана начебто залучила до незаконної схеми знайому, яка за 30% від доходу шукала клієнтів, котрі не бажали вакцинуватися. За 3,5 тисячі гривень лікарка вносила в електронну систему охорони здоров'я неправдиві відомості про вакцинацію. Крім того, є підозра, що вона видавала пацієнтам паперові ковід-сертифікати про вакцинацію без проведення фактичного щеплення. У такий спосіб підозрювана начебто підробляла щомісяця майже 100 медичних документів. Наразі обом фігуранткам оголошено про підозру за частиною 3 стаття 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Нагадаємо, що, як повідомлялося, за минулий рік правоохоронці отримали 210 тисяч повідомлень про підробні ковід-сертифікати чи ПЛР-тести. У центрі Харкова 5 лютого відбудеться марш єдності. Про це повідомляє Суспільне. Організатором заходу виступить штаб оборони Харківщини, об'єднання харків'ян та громадських організацій. Харків – патріотичне місто, Харків – українське місто, і ми повинні це показати. Марш не політичний. Дозволені тільки прапори України. Запрошуємо усіх харків'ян, заявили організатори. За їхнім прогнозом, до маршу долучиться до 5 тисяч учасників. Дві версії перснів часів Київської Русі, знайдених археологами на Волині. Відтворив рівненський умілець-реставратор. Далі цитата. Торік на замовлення культурно-археологічного центру «Пересопниця» археологи робили розкопки, під час яких знайшли різночасові скляні й металеві прикраси. Серед них кілька перснів, датованих 12-13 століттям. Вони траплялися під час досліджень на полі Берестецької битви. Копію репліки двох таких перснів і виготовив рівненський майстер-реставратор Ігор Лисиця, розповіли краєзнавці. Правоохоронці викрили та затримали харків'янина, на який відправляв анонімні електронні листи про неправдиві замінування державних установ. Повідомляють Служба безпеки України та поліція Харківщини. Встановлено, що 39-річний харків'янин може бути причетним до щонайменше 14 анонімних повідомлень про мінування різних об'єктів на території міста. Псевдомінером виявився спеціаліст в ІТ-сфері, який при відправці анонімних електронних листів використовував спеціальні комп'ютерні програми для приховування свого місця перебування. За вчинення таких злочинів передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Це була остання інформація випуску. Дякую за увагу. Залишайтесь на ЕКО-ТІВІ і нехай ваші дії та почуття будуть екологічними. Побачимось.